програма «Саба» в ефірі телеканалу АТR. Мене звати Єлизавета Цереградська. Ми продовжуємо нашу міжнародну тему, як і обіцяли. І зараз ми будемо говорити про ситуацію, що склалася у Ємені. Ми запросили до нас у студію кандидата юридичних наук Рустама Алояна. Доброго ранку, пане Рустаме. Власне, повідомлення, які надходять з Ємену, вони шокуючі, тому що 20 мільйонів людей у Ємені, вони потребують гуманітарної допомоги, і 7 мільйонів перебувають на межі голоду. Тобто ситуація насправді жахлива. Про причини, чому так все склалося, прошу, будь ласка, ваш коментар. Доброго ранку, дякую за запрошення. Хочу сказати, що ситуація сьогодні жахлива не тільки в Ємені, а у всьому Ближньому Сході, оскільки там склалася така ситуація, коли діють цілий ряд режимів, які хочуть монополізувати владу, які встановили диктатуру і які не сприймають опозицію, не сприймають іншу думку, особливо якщо ця думка не така, яка є у них. І тому ситуація зараз і в Ємені, і в Сирії, і в Іраку, і в Туреччині, і в Ірані дуже скрутна в даному плані. На вашу думку, як виходити, знову ж таки, 7 мільйонів на межі голоду? Це просто колосальні цифри. І навіть готуючись до ефіру, ми намагалися підібрати відео, яке можна було би показати в ефірі, і насправді воно все, навіть важко його коментувати. В принципі, це, напевно, найприйнятніше, що ми могли обрати, як зараз глядачі можуть бачити, власне, те, що відбувається там. На вашу думку, чому, я розумію, боротьба режимів, будь-що, це зрозуміло, але все ж таки страждають люди, і ці ризики, вони просто неймовірні. Чому так відбувається? Сьогодні на Ближньому Сході йде війна Ірану і ісламського світу, сунітського ісламського світу. І ця війна не щадить життя людей. Гинуть тисячі людей від голоду, від війни. І не тільки в Ємені. Сьогодні і в Сирії люди гинуть від голоду. В тому ж Алепо, коли росіяни, Асад, Хізбалла, Іран штурмували це місто, там загинуло дуже багато людей від голоду, від відсутності медичних умов. Також в Раці, коли штурм Раки був, загинуло дуже багато людей від голоду, також від відсутності медикаментів. І тому ситуація в Ємені не є такою індивідуальною, оскільки така ж ситуація має місце бути і в Сирії. Що потрібно робити, тому що, насправді, там Організація Об'єднаних Націй намагається якось допомагати. Зокрема, в Ємен були відправлені гуманітарні вантажі, але, знову ж таки, там цифри, які надають, вакцини, які туди відправляють, зрозуміло, що цього недостатньо. Зокрема, в контексті Сирії. Що потрібно робити, аби все ж таки хоч якось нівелювати оці конфлікти і їх вирішувати? Треба демократизувати Ближній Схід. Ми пам'ятаємо, коли президент Путін казав, що Сполучені Штати експортують демократію, і це не вдалося. Я хочу сказати, що вдалося. От в Сирії зараз побудована демократична федерація Північної Сирії розміром більше, ніж Грузія. І там зараз демократичний режим встановлений. І якщо такий режим буде всюди в Ближньому Сході, то буде дуже добре. І якщо людське життя буде цінністю, як в Європейському Союзі, як в Сполучених Штатах, як в Австралії. І тому людину будуть поважати, розумієте? А сьогодні людину не поважають, людське життя не поважають на Ближньому Сході. І це є величезна проблема. Хочеться більше конкретики. Насправді, що ви маєте на увазі, коли говорите про демократизацію життя? І, знову ж таки, в той же час ви зазначаєте, що ситуація у Сирії досі є скрутною. Тобто, наскільки це є дієвим і що потрібно робити? Сьогодні на Ближньому Сході діють такі цінності, які не поважають людське життя. Розумієте, в тому ж Ірані людей просто вішають, людей страчують в Саудівській Аравії, в Сирії тисячами вбивають людей хімічним
озброєнням, іншими видами незаконного озброєння, касетними бомбами. І тому можна сказати, що людське життя просто не поважається. Ну, але поважати людське життя, яким чином це можна? Ну, прийти і сказати, поважайте, люди, будь ласка, людське життя, ну, звісно, що це, напевно, не надто дієвий механізм. Встановленням демократичних режимів в тих країнах, які сьогодні є тоталітарними на Ближньому Сході. Демократичний режим, він що під собою має? Що мається на увазі? Що він під собою? Сьогодні ми ж бачимо, в європейських країнах побудовані федеративні, демократичні режими. І наші українці, росіяни, люди ж з Ближнього Сходу, люди із теренів колишнього СРСР, всі їдуть туди жити. Навіть наші чиновники сьогодні, українські, російські, їдуть зі своїми сім'ями жити там. І тому що там поважається людське життя, тому що там поважається людська гідність. Ніхто ж не їде в Сирію жити, чи до Ємену, чи в Іран, чи в Саудівську Аравію. Єдина там країна, де поважається людська гідність, є Об'єднані Арабські Емірати. Хочу вас попитати стосовно, також у контексті демократичного режиму, як взагалі подолати постійне ветування Росією, підняття питання використання хімічної зброї Асадом в Сирії? Хімічна зброя використовується не тільки урядом Асада, а й опозицією, Ісламською державою, Джабхат ан-Нусрою, іншими організаціями. І тому можна сказати, що не можна тільки звинувачувати Асада або Росію в використанні хімічної зброї. Ви говорите про те, що навіть їдуть і політики, там російські, українські, жити в Європу, Америка і так далі. Але все ж таки там також відбуваються теракти. Тобто, попри демократію, яка ніби там панує, все одно такі події мають місце бути. Тобто, якщо говорити зараз у контексті Єгипту, те, що відбувається у Єгипті, як бути там? Теракти будуть і в Сполучених Штатах, і в Росії, і на Ближньому Сході, оскільки треба подолати причину цього. А сьогодні, коли Росія, Сполучені Штати зачистили територію Сирії від Ісламської держави, але вони ж не подолали причини цього явища. І тому я вважаю, що теракти будуть, оскільки Ісламська держава має за собою мільйони людей, величезні фінансові ресурси. І тому теракти будуть, безумовно. І як нести демократію в ісламську державу, у ідеологію, чи як? Що робити? Приміром, є Демократична Федерація Північної Сирії. Сьогодні західні країни її підтримують, і сьогодні на території Сирії є уряд Асада і Демократична Федерація. І якщо вона буде розширюватись, то все буде добре. А що вона робить? Які принципи її роботи? Тому що ви говорите її назву, але насправді це ні про що не говорить. Треба розуміти глядачеві, і навіть я хочу зрозуміти, в чому тоді відмінність, чому ви вважаєте, що це є ефективним? Зараз на території Демократичної Федерації Північної Сирії встановлений демократичний режим, федеративний, де-факто конфедеративний, там цілий ряд кантонів. У кожного кантону є голови, співголови, один чоловік, інший голова жінка. 50% всіх посад належать жінкам, 50% армії жінки. Тобто ми бачимо, що на цій території права жінок реалізуються повною мірою, права національних меншин. Там хочуть вибрати парламент, де половина буде арабів, половина курдів. І якщо ця федерація розповсюдиться на всю територію Сирії і далі на Ближній Схід, то я вважаю, що і терактів не буде в світі, і все буде нормально. Ну, тобто ви вважаєте, що просто все це зводиться нібито до якихось банальних прав, я не знаю, людських, Так. їх дотримання. І ви вважаєте, що в цьому є вирішення цієї проблеми. Так. Але ж все ж таки іслам, ісламська держава, ІГІЛ так звана, вона несе дещо інший сенс, хіба ні? Ісламська держава виникла в результаті порушення прав людини на території Сирії. В Сирії зараз правлять алавіти. Вони є меншістю.
більшість населення – це суніти, і вони підтримують ісламську державу. І сила ісламської держави в людях. Люди за ними стоять, мільйони людей, розумієте? Як би вони себе не поводили, ця ісламська держава. І тому, поки люди підтримують ісламську державу, до того часу вона буде реалізовувати свої плани, якими би вони не були. Я вас зрозуміла. Дякуємо вам за вашу думку. Рустем Олеян, кандидат юридичних наук, був з нами сьогодні в ефірі. Це все, про що ми встигаємо поговорити зараз. Продовжується ефір телеканалу АТР. Слідкуйте за нашим ефіром, дізнавайтеся про останні новини першими. Мендак і Рим, Крим тут. Будьте з телеканалом АТР.